дощ, погана видимість ділянки. Автівка на великій швидкості збиває хлопчика, який проїжджає пішохідний перехід на самокаті. Постраждалому 12 років. Під час ДТП він вдарився об бампер, капот та лобове скло, а потім відлетів на 10 метрів. Лікарі кажуть, дитина отримала численні травми. Состояние средней тяжести, жалобы на головные боли, отек, боли в области таза справа. Ребенок не мог пользоваться конечностями нижними. Выявлен перелом лобной кости справа без смещения и перелом лонной кости справа таза. У момент зіткнення і таксист, і хлопець на самокаті намагались проскочити дорогу. Камера відеоспостереження зафіксувала, хто на яке світло рухався. Слідчі нині встановлюють усі обставини аварії. Слідчі вже призначили 4 експертизи. Це і автотехнічна експертиза, і трасологічна експертиза, і експертиза стану, технічного стану транспортного засобу, а також судово-медичну експертизу. Після проведення експертиз може бути дана оцінка, правова оцінка діям кожного учасника ДТП. У дитячій обласній лікарні кажуть, випадок відкрив щорічний скейтерно-велосипедний сезон. В Олени син теж катається на самокаті, тому жінка показала йому відео ДТП, аби розумів, що може трапитись на дорозі. По-моєму, такого ж віку, як і мій, літ 8 мальчик. Навіть показували йому. Це реальність, щоб знав. Звісно, болезненно. Теж переживає. Йдемо через дорогу. Говорить, мама, смотрим везде. Навіть якщо наш зелений світ, ми все одно смотрим. Вперед, назад, тому що довіри нету до водителя. Правоохоронці відкрили справу за статтею «Порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом». Чоловік, що був за кермом таксі, поки відмовляється давати будь-які свідчення. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас».